Христос воскрес! Шановні депутати, давайте зробимо перекличку, скільки нас є. Незручно так. Так. Бабій, Таня, десь була. Бандусяк, є. Бейко, бачив, є десь, є. Бучинського нема. Вікарчук, є. Гнат, є. Губського нема, Дубина є, Дудлі є, Кміть є, Костреба є, Кривко є, Крушельницький є, Ланович є, там Ненич є, Нетреб'як нема, Панькевич є, Сівик є, Слоньовського щось нема, що не буде Слоньовський? Струк. Нема. Струк нема. Суширеба. Тітеренко нема, Чук є, Шеремета, один Шеремета, другий є, Юркова нема. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, я не рахую. 18, 18. Кворум є. Із 26 обраних депутатів на сесію прибуло 18, я 19, кворум є, можемо розпочинати нашу роботу. Є пропозиція нашу сесію розпочати. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Прошу пустити. Проти? Утримуюсь? Немає. Шоста сесія, сьоме скликання Бучицької міської ради оголошується відкритою. Нашої сесії виносяться слідуючі питання. Перше. Про наведення порядку в центральній частині міста та порядкування руху транспорту в місті Бучач. Друге. Земельні питання, інші питання. Є пропозиції, зауваження до порядку денного? Немає. Якщо нема, хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Хто проти? Утримався? Не голосував? Прийнято одноголосно. Нам потрібно прийняти регламент роботи нашої сесії. Ви бачите, що питань небагато, буквально якихось не цілий місяць тому, десь три тижні ми проводили сесії. За цей міжсесійний період накопилось трошки питань, але небагато. Якщо будемо активно працювати, я думаю, що ми сильно не розтягнемо. По першому питання до 15, так? До 15 хвилин. Земельні питання півгодини, 30 хвилин, як ніколи, сьогодні мало ні. І по інших питань теж 30 хвилин. Плануємо до 2 годин завершити нашу роботу. Є інші пропозиції по регламенту нашої роботи чи нема? Якщо немає інших пропозицій, кладу на голосування. Хто за такий регламент нашої роботи, нашої сесії, прошу проголосувати. Хто за? Прошу пустити, проти, утрималися, голосом приймається одноголосно. Так, по першому питанні.
Про наведення порядку центральної частини міста та упорядкування руху транспорту в місті Бучу слово надається секретарю міської ради Чук Анатолію Олексійовичу. Шановні депутати, як ви пам'ятаєте, вам на руки роздано порядок і основні питання. Згідно плану нашої роботи на другий квартал, це було винесено основним питанням. До нього було досить непросто приступати, тому що є пропозиції багато, зауважень, напрацювань. Комісії, дві комісії наші, яким було доручено підготовку даного питання, фактично дане питання розглядали три рази. Перший раз, коли архітектор такий Дмитро, пам'ятаєте, який пропонував встановити пам'ятник Агнону, свої пропозиції подавав, ми збирались по напрацюванню по пам'ятнику і зразу до його думки прислухались, оскільки в свій час він писав дипломну роботу по центральній частині міста і відповідно хотіли врахувати його теж хоча б часткову думку. Другий раз ми з вами збиралися перед попередньою сесією двома комісіями і запрошували представника від ДАІ, який вносив свої пропозиції про упорядкування руху в центральній частині міста. Ми розглядали додатково інші нюанси по спрямуванню руху. Але вийшли на те, що вийшли, то, що ви маєте роздано на руках. Я коротко зупинюся, що ми плануємо зробити якраз у цьому проєкті рішення. Перше, це розробити та подати на затвердження сесії проєкт схеми організації дорожнього руху в місті Бучач. Це була пропозиція наших комісій, схема дорожнього руху приблизно 2 роки тому робилася, оскільки в той час планувалося, що під організацією тої схеми кошти поступлять з державного бюджету, але кошти не поступили, відповідно, напрацювання по схемі є. І вона фактично виготовлена, її необхідно лише прив'язати до реалій сьогодення. Тому проєктант найближчим часом, я думаю, це підготує і ми з вами будемо затверджувати. Попередньо вона коштувала приблизно до 30 тисяч гривень, ну дорожче ніж 30 тисяч гривень вона коштувати не буде. Ми на комісіях це обговорювали і я думаю, можливо, і дешевше буде коштувати. І в схемі руху мали би наші пропозиції в організації дорожнього руху, що передбачені рішенням, бути враховані. Далі. Провести обладнання додаткової стоянки парковки по вулиці Міцкевича біля набережної річки Стрипа. Ми теж на минулій сесії це питання обговорювали, навіть виходили ініціативні групи, обговорювали на комісії, все-таки ми зійшлися, щоб в даному місці парковку, стоянку облаштувати. Тому що центр міста дійсно проблема з парковками і стоянками. Крім того, необхідно обладнати сходи та доріжку з вулиці Торгова на Курбаса, якщо в контексті взяти міста, буде можливість і там організувати нормальну парковку-стоянку, коли буде нормальні сходи, я думаю, люди зможуть і там транспорт свій залишати. Тому що проблема з кожним роком буде наростати, транспорт збільшується і з ним треба буде щось вирішувати. Далі. При в'їзді в центральну частину міста встановити дорожні знаки 3.15. Рух транспортних засобів, маса яких перевищує 3,5 тонни, заборонено. Це біля повороту на вулицю Пушкіна, тобто на об'їзду. І за автостанцією теж при в'їзді центр 3,5 тонни. Що мається на увазі? Для того, щоб вигрузка товарів відбувалася з товарів торгові точки, відбувалася в центральну частину міста з легкового автотранспорту, або який не перевищує 3,5 тонни, і не було заторів, ми плануємо встановити ці знаки. Але ці знаки не будуть діяти на автобуси. З ГАІ це погоджено, в принципі, вони теж заперечень в цьому напрямку не мають. Далі. Що стосується суб'єктів підприємницької діяльності? Ми пропонуємо завезення та вигрузку товарів у магазини центральної частини міста не проводити з 7 до 18 години. Тобто якраз коли найбільший потік автотранспорту і виникають найбільші проблеми. Ми на комісії розглядали варіант заборонити.
Фактично дане рішення підпадає під регуляторний акт, якщо заборонити підприємцям, а там є ціла процедура. Згідно статті 30 закону про місцеве самоврядування, це є повноваження виконкому. Тому, якщо підприємці не послухають, я думаю, ми рішенням сесії вправі внести зміну в порядок розгляду, план діяльності розгляду регуляторних актів, пропустити це як регуляторний акт і відповідно до правил благоустрою статті 30 закону України про місцеве самоврядування можемо навіть встановити години завезення товару. Відповідно, це буде документ, якого зобов'язання будуть дотримуватись всі. На комісії були певні якраз з цього питання зауваження, то я вам просто доповідаю, що можна таке зробити. Але треба в рамках закону це можливо зробити. Крім того, пропонуємо утриматись від завезення товару до торгових точок в суботу. Знаємо, які проблеми маємо. І завезення товару до магазинів в центральній частині міста здійснювати автотранспортом вантажоподйомністю до 3,5 тонн. То, що я казав, що буде стосуватися знаки, які будуть додатково встановлені при в'їзді в центральну частину міста. Крім того, плануємо передбачити в міському бюджеті 50 тисяч гривень для проведення оновлення дорожніх знаків в центральній частині міста Буча. Ви знаєте, бачите і знаєте, в якому стані є дорожні знаки в центрі. Перш за все, хочемо центр поміняти. Богдан Іванович має припис ГАІ, приблизно треба поміняти більше як 100 знаків. Один знак коштує порядка 500 гривень. Крім того, плануємо організувати односторонній рух автотранспорту на ділянці автодороги по вулиці Підгаєцька. Це від магазину «Будівельник» до виїзду на кінець підйому. Знаєте, куди? В свій час там дійсно був односторонній рух, ми нічого нового не вносимо, але необхідно цю ділянку автодороги обладнати відповідними знаками. Дорога за одностороннім рухом – це біля будинку номер 12 буде встановлено дорожній знак. І зона стоянки плануємо встановити знак з лівого боку дороги – це сторони тротуару, не заїжджаючи на тротуар. Є відповідні таблички, які теж можна. В кінці підйому ставимо знак, кінець дороги з одностороннім рухом. З протилежного боку в'їзд заборонено. Була пропозиція на комісії, це де вулиця Торгова з вулицею Підгаєцька стикається, поставити знак «Поворот наліво заборонено». І перед будинком номер 1 за трьома рурами встановити знак «Поворот направо заборонено». Щоб попереджувальні такі знаки, заборонні знаки, як попереджувальні діяли, щоб люди знали, що вниз їхати заборонено по вулиці Підгаєцькій. Крім того, плануємо встановити зону дії дорожніх знаків, які зараз є зупинка заборонена по вулиці Галицька. Навпроти будинку номер 60, права сторона дороги, це зразу фактично біля ратуші. Та навпроти будинку номер 49 – це «Приватбанк», таблички «Зона дії забороненого знаку 300 метрів». Ми вносили пропозицію, Богдан Іванович, ми мали переміряти, ми написали 300 метрів, я думаю, нічого не міняється. Сьоме. Доручити Бучицького комбінату комунальних підприємств забезпечити встановлення дорожніх знаків, передбачених в даних рішеннях, їх оновлення та нанесення дорожньої розмітки. Тобто буде виконувати наше комунальне підприємство. Звичайно, якщо вони не будуть мати відповідних засобів чи людських ресурсів, вони можуть задіювати, чи ми можемо задіювати інші господарські суб'єкти. Восьме. Ми звертаємося до Бучацького рейште, є якраз Ярослав Володимирович, з пропозицією провести реконструкцію ринку Бучацького рейште по вулиці Галицька, 58. Теж пропозиція комісії. Дев'яте. Звернутися до Теребовлянського відділу поліції. Наш відділ поліції належить зараз до Теребовлянського відділу поліції. З пропозицією взяти на контроль виконання водіями вимог дорожніх знаків у місті Бучач, особливо в центральній частині міста, а також виконання рішення сесії міської ради номер 317 від 21.04.16 року про заборону вуличної торгівлі в центральній частині міста Бучач. То, що ми з вами на минулій сесії приймали. І контроль покладаємо на дві комісії.
які вивчали це питання. Від них виходить фактично цей проєкт рішення, що розданий вам на руки. І все, в мене все. У кого ви питання, прошу? Ну от контроль на комісії. Так. В нашу комісію працюють при міській раді і їм платить гроші. Контроль на, за виконанням рішення завжди кладеться на комісію. Комісії виконувати не будуть рішення, ми будемо. Це зрада, це ні про що. Розумієш? Є секретар, є заступник, є мер, є комунал, нехай контролює. Ні, заступник буде виконувати, а не контролювати. А контролювати його депутати будуть. Кесе, розумієш. Тепер друге, чесно. Ми говорили на комісії, наш ми зараз на кошторисі. Ви вже на сесії, будь ласка, давайте чіткі кошторисі. 50 знаків, виробник той, хто коштує тощо. Ні, біля, після і до. Ну вже давайте навчитися. Але я вам сказав, знак 500. Петро Петрович, буде схема організації дорожнього руху. Ті схеми будуть намальовані через 6 знаків. І ми мали би завернути. Так. І після того, як ми побачимо, які там знаки намальовані в цьому проєкті, ми оприділимося і замовимо. Тоді буде накладна, і ми вам зачитаємо, що є накладна, згідно цієї схеми, треба такі-то знаки на таку-таку суму. І обов'язково ви будете затверджувати. З вами згідно. Тільки от, ну цей контроль, ну дійсно, як правильно розробити. Ну не буду ніяк контролювати ні другі, ні треті, у нас є друга робота, свої питання. Ні, та ви не будете робити. Ви будете контролювати заступника, секретаря, голову, ви контролювати. А ми будемо виконувати те, що ви прийняли. В такому разі робіть поправку. Виконавці ми, а ви контролюєте нас. Воно не, ви не зрозуміли, воно написано добре. Я зрозумів, по тому, як ви написали. Робіть, наприклад, виконавець кміт, виконавець той. Так там написано. Там написано. Ви ж робити нічого не дати. А ви контроль за виконанням цього рішення, ви от дивитеся, що то не виконано, що то, а що ви... Він не зробив, ми його на сесії розстрілюємо, добре, зрозуміли. Ще які є запитання, зауваження? До Анатолія Тасовича. Якщо немає, ну тоді прошу сідати. Є Ярослав Володимирович Доскач, ми його просили. Якраз питання в контексті ринку. Нехай, давайте надамо йому слово. На міському раду ринок. Та можете і на трибуну, Ярослав Володимирович, що вас бачите. Шановні голово, шановні депутати, я щиро вдячний, по-перше, що ми запросили мене на засідання сесії. Питання ринку. Воно було, є і залишається актуальним. Ринок в центрі міста, і він є барометром, скажімо так, всіх думок і хронометром всіх наших дій в районі. Що хочете почути по мобілізації до армії, це тільки на ринку, що хочете почути, хто з ким вчора був, теж на ринку. Це я в порядку шуток. А по-серйозному, ринок на сьогодні загружений не повністю. Я от перед дверима дехто з депутатів, ми так спілкувалися, кажу, давайте вибірково трьох людей з числа депутатів підіть на ринок, скільки на сьогодні вільних місць. Молочний павільйон можливістю 25 робочих місць, на сьогодні четверо людей торгує молоком, молокопродукцією. Так, сьогодні середа. Прошу? То має зігнати тих жіночок з молоком? Ну тільки не я. Ми надаємо послуги. Міліція. І створюємо умови для торгівлі на ринку. А за руку тягнути, ну це буде незаконно, в першу чергу, з нашої сторони. Ми повинні надати всі умови для торгівлі. Є думка декого з депутатів підняти плату на землю. Хочу доповісти вам, що це виявиться. Адже якщо підняти плату в бюджет за рахунок земельного податку, ми зобов'язані будемо підняти плату за надання послуг. А це виявиться в якесь непорозуміння зі сторони тих людей, які там торгують. Якщо хтось думає, що там астрономічні надприбутки, то за перший квартал ринок напрацював аж 21 тисячу чистих грошей, що є на рахунку, і за рахунок цих грошей ми маємо можливість розширювати, реконструювати, покращувати організацію торгівлі на ринку. Зарплата в директора – це офіційно 2000 гривень, головного бухгалтера – 1800, в контрольорів – мінімальна – 1450. Тому не завжди в чиїх руках щось та й більше.
Якщо по землі кооперація, а я поки що керівник кооперативної організації в районі, скажу вам цифри. В рік ми заплатили, за минулий рік, 176 тисяч земельного податку. В тому числі це універмаг, це гастроном, це ринок і ковбасний цех, і адмінбудинок, і кондитерський цех. Це підприємства, які на території міста. Ковбасний цех, який не працює, ну це моя вина, я ж не кому не міняю свої, але ми не працюємо зараз, тому що немає реалізації ковбасних виробів, мінімальний виробіток. За рік ковбасний цех заплатив 86 тисяч гривень земельного податку, підприємство не працюючи, а земля рахується за нами. Платимо і нема заборгованості ні одного місяця. Тому я би просив, не то, що щось Тайван казати таке незаконне, вивчіть це питання, створіть робочу групу. Ми разом, є директор на ринку, я буду. Хронометраж зробимо на протязі одного тижня, любого, від понеділка до суботи, верхньої площадки і тут, що можливо зробити. Буде така можливість? Нікуди я не дінуся. Ну просто кажу, що це вилиться, якщо ми підіймемо раптово земельну ставку, ці люди просто перестануть торгувати на ринку і будуть всі там, де вони сьогодні стоять. Відносно тих людей, ви їх всі знаєте, хто. Ну я назву по прізвищах навіть, хто принципово не хоче торгувати на ринку, маючи два павільйони там. Офіційних два павільйони – це Пивоваршук Стефа, то батько не знаю як. Торгує там от, під дарами природи своїми продуктами, в тому числі має два підприємства на ринку, де вона здає найманим людям, одержуючи від того відповідний дохід. Ще є фамілії, ну не хочу називати зараз, якщо хоч би цікавити, директори ринку є всі списки, і можна просто елементарно перевірити тих людей. Я розумію, що десь якась бабка з бутилкою молока стоїть, та нехай же так, закрити очі можна. Але в молочному павільйоні умови і вода проточна, і холодна, і тепла, і санітарні норми витримуються, стоїть в порохах і... Тому я кажу, я прошу вивчити це питання. Дякую, що ви мене послухали. Ярослав Володимирович, по цим підприємцям, які торгують на площі, ви їх зможете забезпечити? Місцями на ринок. Вони на днях почне міліція гнати. Зараз є, я спеціально перед тим пішов на ринок, 10 робочих місць можна от зараз дати людям, щоб вони там ставали і торгували. А ще додати можна, потиснути там хоч, там неможливо, ну, поки що. Я кажу, якщо забрати і там, там вже половина позакриваних ларків, вони закривають всередині ринку, а йдуть сюди на дорогу і стоять і торгують на ящиках. Це їхні, їхня не власність, вони орендують, але їхні робочі місця. Ясно. Тобто вони всі ті, що на площі, їх може сміло міліція гнати на ринок, ви їх сміло забезпечите місцями. Директор слухає, я відповідаю за це. Зрозуміло, яка ситуація. Бо якраз на минулій сесії стояло питання, де їх подіти. Офіційно заявляють, що на ринку всім платить місць. Тільки було б бажання. Дивиться на мене, Богдан Януш, теж немає претензій. Кожного місця ми платимо дві з чимось тисячі за комунальні послуги на ринку. Заборгованості немає. І ще одне питання – реконструкція ринку. Як ви то бачите, думаєте? Плануємо. Є домовленість з будівельною організацією, яка має ліцензію на виконання, на право виконання будівельних робіт з Тернополем. І є Степан Ярославович Яструбський, який практично, можливо, з слідуючого понеділка почнемо реконструкцію елементарно, починаючи з бруківки. Підходи до павільйонів, а там будемо думати далі, що робити. Ну, кошти мусимо позичити ринку, бо на 20 тисяч багато не розженешся. З великими. Якби ви там якісь нормальні столи зробили, там столи ще відколи той ринок. Ми ще мені були і далі ті столи стоять. Тому що там більше людей пішло на ринок, більше було доходження. Звичайно, приймається ваша пропозиція, і ми над тим думаємо. Мені самому деколи незручно, що я як керівник йду, і ті столи, які ви ще в дитячому садіку запам'ятали. Це будемо робити. Я ж говорю про це. Можливо, там критий ринок зробити нормально? Можливо. Критий ринок, Петро Петрович, ми пробували з проєктною групою працювати. Ніхто не бере на себе відповідальності, тому що внизу підвали і цей рів, що тече сюди, він йде попід ринок. І щоб дати гарантію, що таке скупчення масове людей витримає оті будівлі, щось таке тимчасовий споруд вже готовий, капітальне, ніхто не бере на себе відповідальність. Тимчасові будемо робити. Сервіс панелі, ми вже були люди. Ще питання до Ярослава Володимировича. Є в депутатів? Немає нікого. Дякую, Ярослав Володимирович. Дякую, що ви мене слухали. Я би порадив передати міській раді, я не можу.
Петро Петрович, вам особисто? Проект рішення розданий вам на руки. Хто за те, щоб прийняти дане рішення за основу поки що? Хто за те, щоб прийняти за основу? Хто за? Прошу пустити. Хто проти? Утримався? Не голосував? Нема. Приймається одноголосно. Які будуть зауваження, пропозиції до проекту рішення? Немає ніяких зауважень. Прошу. Світлана та Гей. Так. Зобов'язати немає права, вони не наші. Але виконують, якщо не будуть реагувати, треба звертатись до області. Якщо їм взяти на контроль, пропозиція не забезпечує виконання того рішення і того рішення. Так, замість того, щоб звернутися, забезпечити. Забезпечити виконання чи як? Нас забезпечувати виконання буде наше відділення поліції, а вони мали би контролювати, бо то їхня керівна. Ми вже кілька років приймаємо рішення про заборону торгівлі на площі. Як можна сформулювати по-іншому, до Теребовлянського звернутися виконати, а Бучицькому взяти на виконання. Ми до Бучицького не можемо. Ми не керуємо. Є виконання. Ми в попередньому рішенні по цьому зверталися до Бучицького відділення забезпечити виконання цього рішення. А зараз просимо їхнє керівництво взяти на контроль, щоб забезпечили виконання цього. А на слідуючу сесію покличемо начальника міліції сюди. Подивимося, як він тут буде виконувати. Скільки протоколів склав, скільки притягнули до відповідальності, навіть доповість там конкретно. Результатів просто результатів немає ніяких. Ми можемо зобов'язати тільки тих, хто нам підпорядкований. Я розумію, що ми це можемо проводити, рекомендувати, а зобов'язувати ви не можете. Розрали зарення на прошу. Зараз хвильку. Це в законі про міліцію прописано, розумієте? Та ми зрозуміли, що ми не маємо права її зобов'язувати. Маємо зобов'язувати. Зобов'язати маємо. Розумієте, вони користуються Конституцією і законом України про міліцію. Там чітко їх розписані їхні функції. Почати відповідальні на нього. Давай на мене. Ярослав Володимирович, ще забув щось сказати депутату. Одноразово дирекція рядку просила, зверталася, щоб попереднього керівництва, ви як почуєте керівник, начальник відділу зв'язку, озвучити роботу ринку через мікрофон і динамік. У нас вискупні людей. Є якісь рекомендації, є зміна розцінок, є ще десь якісь пропозиції. Радіорубка не працює. Я би вас просив, плисні наш. І верхню площадку і нижню. Мікрофон повинен бути на ринку. Любе питання, щось непорозуміння, люди, просимо вас зайти в оголошення, повернути вийти місця. Як сказати? Йти до кожного. Так почує один, другий, третій, час каже, де сприн, дирекція буде виходити в ефір. Якщо це буде зроблено. Я прошу. Добре. Ще є якісь пропозиції, зауваження до проекту рішень? Прошу, Юрій Михайлович. Я думаю, ставатися, не збивати. Ми на комісії говорили про тому, що коротко знайомо. З торгової вулиці, якщо достаєте знак до будівельника, зверху, що рух заборонений. Так. Це друга частина міста заїжджають автобуси, порядок зарибниці. Якщо буде стояти знак, автобуси не будуть. Через автобус там де їхати. Так, приїхати по торгової вулиці через автобус. Так. Значить, тут обов'язково буде автобус зупинятися на цьому перехресті, розумієте? І там потрібно ще передбачити якусь зупинку. Тому що ви не бачите, як не на автобус. Може зупинятися на тротуарі на горі. Чи є там зупинка, чи немає, хто себе буде зупиняти, тому що люди будуть виходити тим в центральну частину. Ігор Михайлович, зауваження пропозиції приймається, коли буде проєктант робити нам цю схему організації дорожнього руху, я йому це саме скажу там на горі. Ми будемо з ним на місці, я йому покажу, де би ми хотіли, чи там можна зробити по нормах. Якщо можна, то якусь зупиночку, я думаю, що поставиться. Я туди його відведу. Так, ще є якісь зауваження пропозиції до проєкту рішення? Якщо немає, то я тоді кладу на голосування проєкт в цілому. Хто за те, щоб прийняти проєкт рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Доповнення. Доповнення, ну звичайно. Хто проти? Утримався, не голосував, приймається одноголосно. Переходимо до другого питання нашого.
Або може зразу, ну, ми зачепили то питання, яке стосується реєстра. Давайте ми, може, розглянемо ще одне питання і відпустимо їх, щоб вони не сиділи. Давай, Анатолій Олексійович. А тоді вже перейдемо до порядку денного. Наступне питання про встановлення ставок земельного податку для окремих категорій платників податку. Там внизу деякі питання. Ви пам'ятаєте, від наших двох комісій вийшла пропозиція до бюджетної комісії. Бюджетна комісія це питання розглядала. Значить, питання встановлення ставок земельного податку у розмірі 3% для окремих категорій платників податків, а саме за землі під об'єктами газопостачання, електропостачання, автозаправками та ринками, направити на додаткове вивчення даній комісії, мається на увазі з питань соціально-економічного розвитку фінансів та бюджету і залученням до його розгляду працівників Бучацької ОДПІ. Тобто, ринки виключають чи ні? Давайте ми поки що нічого не виключаємо, збираємо бюджетну нашу комісію, кличемо податкову, кличемо Ярослава Володимировича на комісію, то, що він сказав сьогодні, навіть комісії обґрунтує фактами, цифрами, і тоді вже пропозиції комісії ми з вами будемо розглядати. Добре буде? Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Прошу пустити. Проти? Утрималось? Немає. Слава Володимирович, можете бути присутніми на сесії, можете працювати, як вважаєте за потрібне. Переходимо до другого питання порядку денного – земельні питання. Начальник відділу земельних ресурсів Лепчинський Горгород. У мене не багато запитань, я також, вони погруповані, так як завжди по сесії, вони прийшли комісію, я буду зачитувати, маєте порядки денних на руках. Буду вказувати. Затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передача земельних ділянок у власність. Це раніше надані земельні ділянки. Про затвердження громадянці Звірик МЙО технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування жилого будинку, господарських будівель та споруд та передачі її у власність в місті Бучач по вулиці Назарука, 15, 630 квадратних метрів. Є ще одне таке ж саме, технічна документація, вона не вказана в порядку денному, вона також пройшла комісію, буквально от вчора її принесли, але вже не встигли. Це Дободіл ОС та Білінська РА по вулиці Бічна Садова, 9, 805 квадратних метрів. Так що я би просив також проголосувати за це. Комісія розглядала. І одне питання, і друге. Вам порядок денний роздав на руки, слідкуйте за ним. Хто? Я не та... вчора роздруковував. Сьогодні комісія десь дорозглядала. Чому його немає в порядку денному? Тому я вам так. Вчора було вже пізно. Вчора просто вже комісія ще раз зібралася після того, як вже порядок. Питання не суттєве, це Дободіли Білінські, житловий будинок власний на вулиці Садова, де люди живуть. Бічна Садова, де живуть роками, просто свою земельну ділянку. Хто за те, щоб затвердити технічну документацію Звірик, Дободіли Білінські? Хто за? Прошу пустити. Хто проти? Утримався, не голосував, приймається одноголосно. Про надання дозволів на викриття технічних документацій із землеустрою щодо встановлення відновлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту. Це мається на увазі ті земельні ділянки, на яких розташовані тимчасові споруди для здійснення підприємської діяльності. Те, що ми вже заставляємо їх робити документи на землю, для того, щоб вони платили які відповідності до бюджету певні кошти. Це а саме про надання дозволу підприємцю Коздровському Степану Степановичу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту в місті Бучач по вулиці Лесі Українки, 30 квадратних метрів. А також про надання дозволу ФОП Курилу Віталію Ярославовичу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право земельного сервітуту в місті Бучач по вулиці Галицька. Це біля залізничного вокзалу, 30 квадратних метрів. Нема питань по Поздровську, по Курилу? Якщо немає, хто за те, щоб надати дозвіл на виготовлення технічної документації? Хто за? Прошу голосувати. Прошу пустити. Проти? Утримуйся. Не голосував. Приймається. Надання дозволів на виготовлення проєктів землеустрою. Тут я так розумію, чи по всіх разом зачитувати, чи кожного. Давайте йдемо по одному, так по кожному будемо голосувати. Давайте по кожному, щоб не путатись. Про надання дозволу приватному підприємцю Клим ОБС на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, зміна цільового призначення за адресою в місті Бучач, вулиця Заводська, 9, землі переробної промисловості. Це мається на увазі під ковбасним цехом по вулиці Заводська, 9, там де газовня ПМК-4 бувше,
В нього земельна ділянка зараз знаходиться в землі комерційного призначення. Приміщення, які знаходяться на цій земельній ділянці, є фактично переробної промисловості, харчової промисловості, і тому він просить змінити цільове призначення цієї земельної ділянки. Земельна ділянка знаходиться в оренді. Нема питань по цьому? Хто за те, щоб надати дозвіл Климу на виконання проєкту землеустрою, прошу голосувати. Хто за? Прошу пустити. Проти? Утримуйся. Не голосував, приймається. Там 70. Кобасник. 78 сотих. Орієнтовно 78 сотих. Там плюс-мінус сотка, я точно не пам'ятаю. Про надання дозволу громадянину Богуну І.В. на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення городництва в місті Бучич по вулиці С. Бандери 15 сотих. Це город. Скільки сотих? 15 сотих він хоче. Нема питань по городі? Хто за те, щоб надати дозвіл Богуну на виготовлення такі штуки? Там можна щось будувати? Ні, охорона... Ми так під відом городів продаємо... Ні, то як город, то город. Якби можна будувати, то щось будували під житло, під садівництво, під ОСГ. А це не йде в приватизацію. Це знаходиться... Ні, та що біля... Охоронні зоні ГРС. Охоронна зона ГРС між стадіоном і між цвинтарем, який є на масиві, тобто там біля птахофабрики, там роздається для ведення городництва. Будівництво там неможливо, оскільки там газ високого тиску йде. Охоронна зона ГРС, крім того, охоронна зона, санітарна зона цвинтара. Але земельні ділянки, щоб не пустували, ми надаємо для ведення городництва. Хтось бажає, хтось бере, хтось залишає. Так. Оренду тарму на 7 років. Город не йде в приватизацію. Для ведення городництва земельні приватизації не йдуть. Для ведення особистого селянського господарства земельні ділянки йдуть у власність. Відповідно, тут тільки оренда може. Тільки оренда. Хто за те, щоб надати Богуну дозвіл на виготовлення проєкту землеустрою? Прошу голосувати. Хто за? Прошу пустити. Проти? Утримуйся. Не голосував. Приймається одноголосно. Про надання дозволу громадянину Гурському Володимиру Івановичу на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для індивідуального гаражного будівництва за адресою місто Бучач, вулиця Коцюбинського, ВН, 30 квадратних метрів орієнтовно. Це гаражний кооператив. Гаражний кооператив напротив гаражів Держлісгоспу, там де всім роздаємо. А чого оренду? А в нас діє рішення з попереднього скликання. А що давати всім оренду? Там давати всім оренду терміном на 5 років, якщо не побудує, забирати і давати нам. Тому що... Там розберіться з тими гаражами, розумієте, там вже в лісі будують гаражі. Ні, то не за то, Петро Петрович. Лісі будують на вулиці Лісові, самострої. А це прямо як ти їдеш до Грецьки, за дорожчим небожечком права сторона. Там є гаражний кооператив. Хто за те, щоб надати? Ну, у мене вже ходили по південному масиву, нам треба було поставити скважину, навіть не могли поставити скважину. Де можна було скважину зробити? Може там таке лише кусочок землі? Там по генеральному плану гаражний кооператив. Там, де гаражний кооператив, де простий, має йде Максимович. Тим більше, що там вже роздавно, давним-давно, там лишилося, боже, ділянок. Ти в середині там не поставиш? Ну, там неможливо поставити. Там є де можливість зробити скважини на городах, там городів куча. Ні, ну щоб ви не віддалися. Ну. Хто за те, щоб надати дозвіл Гурському Володимиру Івановичу на виготовлення проєкту землеустрою? Прошу голосувати. Хто за? Про надання... Прошу пустити. Проти? Утримались? Не голосували? Одноголосно. Про надання громадянину Філю Володимиру Володимировичу дозволу на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення городниці в місті Бучак по вулиці Степана Бандери. 10 сотих. Те ж саме городниця. Аналогічне, як Богуну. Так. Хто за те, щоб надати фільм дозвіл? Хто за? Прошу поставити проти, утримався, не голосував, приймається. Про надання дозволу громадянину Велищуку ПВ на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки власне для ведення садівництва в місті Бучач по вулиці Лесі Українки. 5 сотих. Це недалеко від... Та жіночка, що той раз проходила Велищук, так? Так. На сесію вона нас була. Де це є? А то в Солонострепі? Так, Солонострепі, так. Де шкільні ділянки? Де шкільні ділянки біля Криськів? Ми там давали, кому-то ми давали. Крисківу. Крисківу. А там не може нічого бути, кроме городиць, так? Ні, це не городиць, це садівниця. Садівниця. Вони вже там тримають руками. Це їхні городи, просто не узаконюють. Він каже, що бар там буде. Хто за те, щоб надати власне Велищук на виготовлення проєкту землеустрою? Хто за? Прошу пустити, проти, утримуватись? Немає. Про надання дозволу громадянину Ромачуку.
Ткачуку Михайлу Андрійовичу на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення садівництва з адресою місто Бучок по вулиці Галицька. Без номера, така сама заява від нього є для ведення ОСГ. Орієнтовна площа для ведення садівництва 118 квадратних метрів, а для ведення ОСГ 70 квадратних метрів. Це земельна ділянка, яка знаходиться, житловий будинок за зустрічю. Там люди мають кусочки такі в городі, вони собі приватизовують і сарі. Шестиквартирний будинок, колишній КХП, так, Ярослав Михайлович? Ви там були, питань немає ніяких, так? Його ділянки. Хто за те, щоб надати дозвіл Романчуку Михайлу Андрійовичу на ведення проєкту землеустрою, прошу голосувати. Прошу пустити проти, утримались, не голосували одноголосно. А там сота землі, де? Сот. 78 квадратних метрів, навіть сотки немає. 118 квадратних метрів. То не 10 соток, то сотка. Продаж, заяви якісь та рішення, які стосуються продажу земельних ділянок. Рішення про надання дозволу ПрАТ Галіції Дестерої на викуп земельної ділянки в місті Бучач по вулиці Галицька 157А. Площа земельної ділянки 4 гектари 5-6-15 сотих. Рішення комісії винести на розсуд сесії. Ну, на минулій сесії ми то розглядали, це питання перенесли на цю сесію. Депутати підходили перед сесією до мене, єдиний Мирон Михайлович, представник Галіці Дистилери. Ми поважаємо завод, тому що він єдине підприємство, яке працює зараз в Бучачі. Ми на нього надіємося, на поступлення коштів до бюджету. Але є така просьба переговорити своїм керівництвом, щоб завод, який залишився один на території міста, міг надати якусь матеріальну допомогу в міській раді. Це така просьба від депутатів. Нам дуже приємно, що на минулій сесії був директор заводу. Хотілося б, якби був власник заводу київський, колись прийшов до нас на сесію, щоб ми з ним поспілкувалися, щоб депутати його побачили. Передайте наше бажання. Звичайно, якщо ви дозволите, я буквально одну хвилину вашого часу. Добре, давайте, раз ми це питання зачепили. Дивіться. Тетяна Мирославівна, та ви задали це питання, послухайте. І вашу дозволу. Ситуація по концерному заводу. Ми викупили там ті всі приміщення, котрі в якому стані, але повірте мені, основна маса будівель в жахливому стані. Ми їх доводимо зараз до ладу, по крайній мірі якось спасаємо від того, щоб вони не руйнувалися. Там планується розвивати наше виробництво. У мене в руках маленька технологічна схема проєкту, то, що будується, то, що планується зробити там цього року, в цьому році. А тут два контракти, я був з деякими депутатами спілкувався, тут два контракти з польськими фірмами, загальною сумою це все будівництво буде вартувати 1 мільйон євро. Звичайно, що ніхто такі гроші просто так з кишені не відкриває, це беруться кредитні гроші. Ніхто кредит на 30 мільйонів гривень не дасть, якщо земля не буде в власності. Повірте мені, ми з банками, ми вже від двох банків, вони вже нас від себе відштовхнули, тепер працюємо з другими банками. Ніхто не хоче говорити, або ти власник, значить з тобою можна спілкуватися. Тобі дати гроші, а через кілька років хтось скаже, ми так не думаємо. Що ти будеш робити? Якщо не буде власності землі, значить будівництва того не буде. Повірте мені, я також з Бучача, і хто, ну, я спілкувався з людьми, які десь трошки стикаються з виробництвом, з промисловості, з інженерією. Оце якщо побудується, його не забереш. Його не забереш цього. Це дуже великі гроші, і це ті гроші вкопуються в землю. І я не бачу ніяких причин, я готовий вислухати любого з вас, поспілкуватися з любим з вас. Я, ну, з деякими депутатами я поспілкувався, з деякими просто ще не встиг. Я би хотів просто, щоб ваші рішення були якісь аргументовані. Якщо хтось має якісь дійсно до того претензії, будь ласка, давайте я тут поспілкуємося, можливо, ви праві, я поважаю любу думку, але вона повинна бути аргументована. Які питання є до Мирона Михайловича? Прошу, Ірина Якіна. Засновники компанії «Галіція Дистилері», один з засновників знаходиться в Києві, він же є генеральним директором Татарином Володимиром Володимировичем. Ні, він генеральний директор. І засновник. Ні,
і засновник. Бо у нас є інформація, що компанія виведена офшором. Абсолютно, 100%. Абсолютно ніякий офшор. У нас, ви знаєте, ну, давайте так, є питання, на які я... Це саме з цим заводом було, це теж Сейшели, Гонор, якщо, повірте, що якщо офшори, то я абсолютно точно можу на ці питання відповісти, тому що я спілкуюся... Секундочку, і поясніть, будь ласка, людям, що таке офшори. Раз на завжди, якщо ви розумієте, цих питань не лізьте в них. Петро Петрович, розумієте? Офшори, поняття немає, що таке офшори. Ми вам заводимо продати землю. Кредити будуть чи не будуть, це теж питання, і потім ніхто доступу до тієї землі не має. Я розумію, що ви сьогодні представляєте цю компанію, і сьогодні ви за неї не боліваєте, ви є виконавчий директор, не знаю, як ваша називається. Я не виконавчий директор, я всього-навсього головний інженер. Але не як вона. Ми маємо ситуацію по цукровому заводу, рік бігаємо за ними, заставляємо, бо вони брали землю, а вони не хочуть брати. От це проблема. Я не знаю, можливо, міська рада пронесли ситуацію. Сьогодні, коли земля в оренді, яку плату платять вони за землю, яку плату платять, і що ми порушити, якщо міська рада... Ну, буде грошова оцінка землі, для продажу робиться окрема грошова оцінка землі, яку ви будете на сесії затверджувати, ми всі разом. Оцінку робите ви, а не ми. Ні, не ми робимо оцінку. Ні, вони платять, а ми робимо. Але ми робимо оцінку, робимо ми. Ми її зробимо на конкурсній основі, так робимо. Тобто робить експерт за наші кошти, вони платять нам це. І потім ми виносимо на сесію, і на сесії ми будемо ту оцінку затверджувати разом з вами. Олена Яківна, реєстр юридичних осіб давним-давно відкритий, сядьте. Ну я подивилася, я витягнула з інтернету. Ну, що показали? Де воно є? От я витягнула з інтернету. Для чого ви питаєте, як ви маєте витягнути? Ні, ну я хотіла, знаєте, щоб представник офіційно дав відповідь, це не в тому, що це. От почитайте, так. Значить, W&S Distillery Limited, адреса засновника Лондон, одне, інший засновник, Сполучене Королівство, такий-то внесок статутного фонду, кінцевий бенефіціарний власник, контролер, Республіка Сейшельські острови. Це те, що значить, я можу скажу вам ту інформацію, якою на своєму рівні володію я. Я знаю, в який час це було зроблено. І ви знаєте, які часи ми переживали, що робилося з бізнесом, як бізнес переписувався з одного на другого, переписувався за один день. Я думаю, що це зв'язано з тим. Якщо вас цікавить більш обширна інформація, я думаю, що я, по крайній мірі, буду розмовляти з представником власника, він приїде сюди і він вам дасть більш достовірну відповідь на це запитання. Представник власника Татарин, так і записано. Так. Це є представник власника. А хто власник? Татарину є власник. Представник власника. Нам головне, щоб завод працював. Оце єдине, що. Чому для вас приїхали? Чому для вас приїхали? Юридичну особу. Сюди платять до нас? Земельний. Завод зареєстрований. Не купили буде того, але вже це київські податкові, тому що тут були створені ті умови. Податкові податки платять будь-які часу. Ну, земельний податок ми отримаємо. Прибутковий податок ми отримали в 2014 році, так, прибутковий? От я тоді вам назву цифру. В 2014 році отримали, а 15-й... Районний бюджет отримує вже прибутковий податок. У нас не поступає. Але коли ми в 2014 році отримали прибутковий податок, то я вам розкажу приблизно розкладку. Якщо міська рада мала 3 мільйони 900 прибуткового податку, то 1,5 мільйона із них платила Галіція Дистилери, а решту всі докупи взяті. В тому числі і ще тоді працював цукровий завод, який платив біля мільйона десь прибуткового податку. Ще є питання які? Прошу, Юрій Михайлович. Розширення заводу чи перенесення? І одне, і друге. На даний час скільки працівників працює на заводі?
Загальна кількість складається десь від 130 до 150 чоловік. Якщо буде пропоновано то виробництво, яке ви показуєте, яка може бути кількість? Ну, це, що я показую, ну, як мінімум, загальна на заводі, яка може... Як мінімум плюсом сюди піде 30 чоловік. І що він, коняк буде випускати? Коняк чи? Ні, це буде, це лінія буде, от те, що я тримаю в руках, це лінія по прийманню і переробці яблука і груші. Ми будемо приймати. І хто з вас мав можливість бути восени в Скалі-Подільській, ви бачили, які там черги, люди стоять по два, по три дні, такі черги, як в нас колись були на цукровому заводі, щоб буряк здати. Там такі черги, щоб здати яблуко, люди стоять. Ми хочемо тут зробити в нас тут, щоб люди могли приїхати, будемо яблука приймати від всіх. Якщо вирішиться питання з коштами, то термін будівництва ми плануємо ще попробувати встигнути на цей сезон. Так що це то, що цей рік, це однозначно. Ну, чи вдасться, тут я не готовий вже відповісти, тому що об'єм роботи трохи великий, а вже час, бачите, трохи підпирає, бо лишилося дуже мало. Ну, по крайній мірі, до нового року ми це повинні з будівництвом завершити, домовилися. Ще є питання до Верона. Ви кошти плануєте зразу оплатити за викуп земельної ділянки чи в розстрочку? Ну, ви вже так задаєте мені запитання. Давайте ми дійдемо до того. Якщо чесно, просто розмови про те ще не було. Та діло тим, що розстрочку ми рішаємо, чи дати, чи ні. Не вони. Аж ніяк не я. Скажу, що нам вигідно було би розстрочку, того, щоб кошти би поступали і вони би оренди. Це вже інше питання, і то ми будемо рішати. То вже на сесії з вами вже. Але то вже при затвердженні експорту. Ще які питання є до Мирона Михайловича? Нема більше питань? Дякую, Мирон Михайлович. Тоді я кладу на голосування. Хто за те, щоб надати дозвіл ПрАТ Галіції Дистилері на викуп земельної ділянки в місті Бучач по вулиці Галицька 157? Прошу голосувати. Хто за? Рахуєш? Так, прошу впустити. Хто проти? Хто проти? Один. Один. Хто утримався? Хто не голосував? Всі голосували. Рішення прийнято, так? 18 голосами, саме рішення прийнято. Я вам щиро дякую. Я буду власне попросити його прийти до нас на сесію, я скажу. Так, далі. Про надання дозволу підприємцю птицю Володимиру Богдановичу на викуп земельної ділянки по вулиці Бариська, 21. Площа земельної ділянки 582 квадратних метрів, також для здійснення підприємницької діяльності надана земельна ділянка. Знаєте, за що мова йде? Там, де колись було міжколгосне, птиць викупив то приміщення двоповерхове. Я не знаю, що там було, кабінет техніки безпеки, що. І орендує там у нас землю. Тепер просить ту землю під тим приміщенням йому продати. А що він там робить? Я навіть не знаю. В одній частині він живе, в другій там, ну, якісь офісні приміщення. Та нема там. Він робив офшор. Або все, коли все. Так, він не офшор. Що там все? Він не офшор? Ні, я це... А ні? Що робив офшор? Та вони в любому можуть вирішити браму, розумієте? Так, давайте по порядку денному. Якщо нема питань, хто за те, щоб надати дозвіл птицю Володимиру Богдановичу на викуп земельної ділянки в місті Бучач по вулиці Бариська, 21, прошу голосувати. Хто за? Прошу впустити. Хто проти? Утримався? Не голосував, одноголосно. Про надання дозволу підприємцю Велебніцького І.В. на встановлення тимчасової споруди для здійснення підприємської діяльності в місті Бучач по вулиці Генерала Шухевича в комплексі із автозупинкою громадського транспорту. Це мається на увазі по вулиці Генерала Шухевича при заїзді на ДОСА, там де от від Галини Яківна може більше розказати. Ну, звернулись до нас люди, які там проживають в районі вулиці Винниченка, Івана Гавдиди. Вони завжди виходять з ДОСАФу і чекають там на міський транспорт, прямо на дорозі. Просять вони, щоб ми там поставили автобусну зупинку. Звичайно, то треба робити проєкт і робити серйозний проєкт. Знайшли ми такого чоловіка, а там Велебніцький має свою землю підприємець. От він частину цього павільйону торгового і одночасно зубитки буде готовий будувати на своїй землі. Тобто за його кошти ми побудуємо для людей павільйон. Хто за те, щоб дати дозвіл Велебніцького на встановлення тимчасової споруди в комплексі автозупинкою, прошу голосувати. Хто за?
Прошу пустити. Проти. Утримався. Не голосував. Нема таких. Про включення в єдиний реєстр учасників терористичної операції, учасників бойових дій. Антитерористичні. Довгий І.В. Андрусишин Е.М. Романчук В.М. Стойків І.Б. Сердюк В.М. Гелета Ю.С. Фаріг В.І. Бороз В.В. Ну це всі учасники АТО, так? Хто за те, щоб включити єдиний реєстр отримання земельних ділянок? Хто за? Прошу пустити. Проти. Утримусь. Немає. Про зарахування громадянки Доброї І.В. на чергу для одержання земельної ділянки. Це звичайний громадянин, окрема черга. Ми ставимо так. Кладемо на чергу. Хто за те, щоб зарахувати на чергу? Про закріп... Проти. Утримуйся. Про закріплення території за громадянкою Марущак І.Г. для наведення благоустрою в місті Булчич, вулиця Бариська. Біля її земельної ділянки присадивної є невеличка земельна ділянка, яку вони... Бажають наводити на який благоустрій. Хто за те, щоб закріпити територію за Марущак для наведення благоустрою? Прошу пустити. Хто проти? Утримуйся. Немає. Про припинення права користування земельною ділянкою Бучицьким райвідділом поліції ЦМВС України в місті Бучич по вулиці Крушельницької та надає її в оренду головного управління Національної поліції Тернопільській області площею 0,25 гектара терміном на 3 роки. Чому що це саме за ділянка і чому це? Зміною назви Бучицький райвідділ міліції не є юридичною окремою особою, надаємо в оренду терміном на 3 роки, хоча вони мають право одержати цю земельну ділянку в постійне користування, але пропозиція комісії терміном на 3 роки, тому що вони, якщо не побудують за цей термін багатоквартирний будинок, будемо розглядати можливості надання іншим якимось інвесторам чи іншим підприємствам, які мають можливість дійсно освоїти цю земельну ділянку. Хто за те, щоб Бучицького райвідділу вилучити і поліції Теребовлянській вже передати? Хто за це? Прошу пустити. Хто проти? Я би якось утримався. Але в оренду? Не Теребовлянській, а головному управлінню. Я вибачаюся. Так, Тернопіль. Тернопільській області, Теребовлянському ні. Я вибачаюся. Головному управлінню Тернопільській області. Ні, нема, то я перепутав. Давай далі. До нас звернулася спілка учасників антитерористичної операції із внесення змін у рішення сесії міської ради, яким були врегульовані питання щодо надання земельних ділянок для учасників АТО. І що саме? Рішення, назва звучить так, про внесення змін до додаткового рішення міської ради від 07.07.15 року номер 2215 про врегулювання питань щодо надання земельних ділянок учасникам АТО для будівництва та обслуговування жилих будинків, господарських будівель та споруд в місті Бучич. А саме, доповнити рішення міської ради вказане пунктом 6 такій редакції. В єдиний реєстр вносяться учасники АТО, зареєстровані в місті Бучич. Дата реєстрації місця проживання учасника АТО в місті Бучич повинно передувати даті його направлення перебування для участі АТО. Тобто люди, які були призвані для здійснення антитерористичної організації, мають бути, і місце реєстрації їх має бути у місті Бучич. Тому що випадків зараз є дуже багато, які люди просто-напросто приписуються. Так, чули, що ми знайшли земельну ділянку для наших учасників АТО, їх там небагато тих земельних, поверх 20 вийде. І вони переживають то Бучицьке, щоб вони всі отримали, щоб не вийшло так, що хтось з другого району приїде, тепер припишеться на пару днів, візьме земельну ділянку, випишеться з Бучича, далі поїде там, де він жив. От це самі учасники АТО просять внести такі зміни до нашого положення. До речі, декілька слів ще розкажу про цей детальний план території виготовлений. Він знаходиться зараз в приміщенні відділу земельних ресурсів міської ради. Проходить громадське обговорення та одержуємо громадські пропозиції щодо цього детального плану території. Загальна кількість земельних ділянок є 26, там передбачена і громадська будівля. Ну, це потрібно бачити, ви можете всі, хто має бажання ознайомитися, подати свої письмові пропозиції. І думаю, що на другу сесію вже можна... Так, я думаю, що в червні ми його затвердимо, враховуючи всі пропозиції, а також почнемо вже конкретно надавати відповідним учасникам бойових дій земельні ділянки для цих цілей, тобто для будівництва та обслуговування житлових будинків господарських. Добре. Хто за те, щоб внесли зміни та доповнення в рішення міської ради? Хто за? Прошу пустити. Хто проти? Утримався?
не голосував, приймається. Все, дякую за увагу. Земельні питання всі, більше нікого немає, так? Переходимо до інших питань. Слово надається секретарю міської ради Клинченко. Наступне питання про внесення змін до міського бюджету міста Бучач. Проєкт рішення вам роздано на руки. Попередньо проєкт розглядався на бюджетній комісії, по кожній позиції, зокрема, і пропозиція комісії прийняти проєкт рішення, який розданий вам на руки. Нема запитань. Комісії розглядали, детально розжовували, все перейшли. Якщо нема питань, хто за те, щоб внести зміни до міського бюджету, прошу проголосувати. Хто за? Ні. Ні, ми за вікна домовилися у другому кварталі. Це пропозиція комісії була, що вікна кладемо з перевиконання бюджету Раїси Безової. Пропозиція була Юркова, от його сьогодні нема. І всі підтримали. Що спочатку кладемо в садочках була пропозиція? По садочкам перше. Була пропозиція депутатів. Перше поставити по садочках, хоч по кілька вікон. А потім ставити Раїсу Без. Потім валючиком теплу підлогу. Ні, садочки є. Садочки. Давайте поставимо пролісок кілька вікон світлячок. Хоч про людське око. Ну як то ми в саді ні одного вікна не поставили? І тоді вже будемо давали рейсобези і воєнкомати. І... Садочки йдуть на канікули. І зараз просто будуть ремонти. І хочемо чим швидше в садочках покласти. Тим більше в рейсобезі лишилось, скільки ви казали, 7 чи 8 вікон? Ми ж пообіцяли, що поможемо. Так, кроки, інкубіт на зиму дивимося. Я вас запитую. Ні, ми пообіцяли, що допоможемо з перевиконанням бюджету. Ми будемо мати перевиконання. Та ні, Олена, якось ми вийдемо на лад і щось вам поможемо. Але якось поступово. Ми трошки вже вам помогли, тепер другим поможемо. Так. Ще раз поставити на голосування? Ми проголосували, одна Світлана та Деїна. Ви не голосували, так? За, вона теж каже проголосувала. Дуже за? Так. Добре. 19 за. Наступне питання. Про встановлення податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки на території міста Бучач. Даний податок, він вже діє, вже 2 роки діє. Ми його фактично встановлювали ще з 2011 року, потім Верховна Рада призупиняла. Даний податок передбачений податковим кодексом, який діє з 2011 року. Фактично міська рада на нього ніколи не робила ставок, щоб він був бюджетоутворюючий. В цьому році доходи від даного податку передбачені у розмірі приблизно до 10 тисяч гривень. Я не пам'ятаю, от не взяв з собою показників. І чому ми це робили? Тому що перш за все лягає на наших громадян сплата цього податку. І на наступний рік, коли ми розглядали на бюджетній комісії, перше було це питання довивчити, ми додатково це питання розглядали. Хочу сказати, що до 15 липня, якщо ми навіть зараз проголосуємо, до 15 липня це рішення можна внести, зміни, доповнення, якщо в когось депутатів будуть зауважені, пропозиції поступлять. Тому що даний податок вступить в дію, ставка його з 1 січня наступного року. Що ми тут передбачили нове? І що не було враховано в попередньому рішенні, яке на даний час діє в міській раді. Значить, ми ставку для громадян лишаємо ту саму, але площі нерухомого майна змінюємо. Оскільки раніше законодавець нам давав можливість збільшувати неоподатковану площу майна. Для квартир це була площа 60 квадратних метрів, в попередньому рішенні ми передбачали 70 квадратних метрів. Для будинків була 120 квадратних метрів, вона на даний час фактично така площа лишається. Ми в рішенні передбачували 200 квадратних метрів і спільна нерухомість 270 квадратних метрів, це квартири з будинком. В цьому рішенні в податковому кодексі 180 квадратних метрів. Ну, відповідно, площу, як я сказав, не можемо збільшувати. Якщо в такому стані лишити, як передбачено кодексом, відповідно, наші громадяни будуть платити за сараї, за літні кухні, за підвали і так далі.
Це ляже на них додатковими витратами. Що ми пропонуємо? Оскільки це було зауваження попереднього засідання бюджетної комісії, ми це питання довивчили, пропонуємо дати пільгу на якраз такі господарські споруди для громадян. Тут, до речі, так і написано. Значить, встановити пільги, звільнення від сплати у розмірі 100% з податку, що сплачується на території міста Бучач, четверта частина пункт Б, з об'єктів нежитлової нерухомості, що перебувають у власності фізичних осіб і не використовуються їх власниками з метою одержання доходів, не здаються в оренду, лізинг, позику, не використовується підприємницької діяльності, а саме об'єкти присадибних будівель, допоміжних нежитлових приміщень, до яких належать сараї, хліви, гаражі, літні кухні, майстерні, вбиральні, підвали, навіси, котельні, бесідки. Розумієте? Тобто воно з тих об'єктів даний податок сплачуватись. А на руки ми їм роздали всім це рішення, правильно? Так. Ви його тримаєте, бо то дуже буде багато питань до вас. Це питання важливе, тому я роздав вам на руки. Крім того, ми пропонуємо, звертаю увагу, частину другу, крім 0,1%, що в нас діє для всіх, ставка цього податку, для фізичних осіб, які не здають в оренду з метою отримання прибутків, тут таку саму ставку податку залишити, 0,1% розміру мінімальної заробітної плати. Це буде з нового року, оскільки податок цей буде діяти з 1 січня 2017 року, буде становити 1.45 гривня за метр квадратний. Різниця, від різниці яка, якщо, наприклад, будинок 200 квадратних метрів, 200 відняти 120 буде 80, 80 помножити на гривню 40, десь приблизно 100 гривень ставка цього податку буде на людину. Ну, я думаю, 200 квадратів, будинки, це великі будинки, по наших мірках. Але з об'єктів нежитлової нерухомості, що перебувають у власності фізичних осіб і використовуються їх власниками з метою одержання доходів, і також з об'єктів житлової і нежитлової нерухомості, що перебувають у власності юридичних осіб, пропонуємо ставку встановити у розмірі 0,2%. Була 0,1%. Тобто буде 2 гривні 90 копійок за метр квадратний. Ну, не знаю, як хочете. Ну, прошу. Ну, давай зразу питання по ходу. Прошу, Анатолій Борисович. Шановні колеги, в минулій каденції міської ради я вже доповідав приводу цього податку. Цієї каденції ще не розказував, але мушу вам розказати для того, щоб всі виявляли, за що ви зараз до мене сплачуєте. Отже, яким чином адмініструється цей податок і звідки береться базове оподаткування? Розказую, базове оподаткування служить інформація з державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Іншими словами, якщо ваша квартира не зареєстрована в державному реєстрі, ніхто нічого платити не буде. Все зрозуміло? Тепер доповідаю, в державному реєстрі речових прав на нерухоме майно є інформації приблизно про 10% нерухомості України. Тобто, якщо ми приймаємо зараз ставки податків, їх будуть сплачувати тільки 10% тих лохів, які чесно відповідно до закону зареєстрували своє майно. Ті люди, які не реєструвалися в держреєстрі, платити нічого не будуть. І їх 90%. Таким чином, я вважаю, що цей податок концептуально несправедливий, тому що якщо податок платить 10%, а 90% ні, це не податок, а це якийсь, я не знаю, правда. Друге, податок на майно взагалі у всьому цивілізованому світі стягується з базою оподаткування, служить якісь гроші, оцінка нерухомості, або її реальна продажна вартість, або інші всякі методики. Є дуже небагато країн, де оподатковуються квадратні метри. Я хочу сказати, що цей підхід також концептуально несправедливий, тому що квадратні метри в розвалюсі десь там на Барській чи цей, і квадратні метри в елітному особняку – це трошки різні, я вважаю, повинно бути базове оподаткування. Тому ці всі свої зауваження, моя громадська організація висловлювала, ми писали в Верховну Раду.
Дивіться, якщо ми зараз встановлюємо будь-яку ставку оподаткування, це означає, що спочатку міська рада одобрила загальну концепцію цього податку і поставила отакі от ставки. Якщо ми приймаємо з вами ставку оподаткування 0, а можемо ще написати і звернення до Верховної Ради, чому ми так зробили, то хай включають свої мізки і думають, як зробити податок справедливий і правильний. Тому я пропоную пункт 2 викласти в такій редакції, що встановити для всіх видів нерухомості податок в розмірі 0% і забути про це питання. Дякую за увагу. Якщо щось нам треба починати? Що ми нічого не будемо починати? Ні, ми були в бюджетній комісії в попередньому скликанні. Ми рішення виносили, ставку затверджували. Законодавством податок передбачений, ставка передбачена. Це щось, розумієте, знову фантазія. Ставка податку передбачена не більше 3% від мінімальної зарплати. А не більше 3% включає 0% від мінімальної зарплати. Я не кажу, що це незаконне, це нормальний процес. Все одно я рахую, що нам треба цей процес починати. Ну, є 10%, буде 20%, буде 30%. І будуть платити. Хтось буде перепродувати хату. Добре, що ви сказали, що 10%? Це є дані керівника Держгеоподатку, що зареєстровано 11% всіх. Це по землі. Це по Україні. По землі. По нашій. Так де вже інакше не впливає. Це оцінка по Україні. 10%. Ми взяли реєстратора до себе, він на цим теж перед його обов'язки буде працювати, щоб він робив реєстр. Буде людина звертатися. В державному реєстрі біля 10%, але крім того, наскільки я знаю, може воно і неправильно, бо податковий кодекс чітко говорить з державного реєстру. Податкова співпрацює зараз з БТИ, ну, сільські ради мають господарські книги, де площі будинків теж записані, відповідно дають дані в податкову. Як буде податкова нараховувати, не знаю, але дані беруть з БТІ. БТІ взагалі по місту має, я думаю, більше як 90% даних по площі будинків. Але дані БТІ не можуть використовувати. А вони використовують як податкову. Як використовують, це вже на їхній розгляд. Це питання податкової, як вона стягне, нам гроші. Робити щось знову. Досить то, що вона нам стягує, ми ще будемо її пасити. Я вже податковий виступав, що їм БТІ не дає. Сьогодні день не дає. Тепер вже дає. Дає на апараті, на раді, Люба Павлівна, Челядіна казала, що вони співпрацюють, прийшли спільно. Можна давати дані, але в податковому кодексі чітко написано, що база оподаткування обчислюється на основі виділу з державного реєстру, а не бази БТІ. Якщо податково вам прийшле лист щастя, і там буде написано площа квартиру, а я точно знаю, що моя квартира не зареєстрована, то я навіть в суд не буду йти. То ви як свідомий громадянин зареєструєте. Зареєструєте, ти платіть? А секрет спонукання має реєструвати свою квартиру. А чому ні? 100 гривень заплатити в рік, то це буде так багато? А з яких спонукань, блин? Заслужує такі закони, це є одне із надходжень до міського бюджету. А я вам поясню, реєстрація речових прав на нерухомість в Україні спорадична, тобто не обов'язкова. Давайте, кожен має свою думку, але ставимо на голосування, пройде. Якщо рішення, я вам наголошую, якщо рішення не пройде, буде діяти рішення, яке на даний час діє. Давайте ми так ставимо на голосування. Я пропоную рішення приймати ставою. Ні, ну є проєкт рішення, який розглядався на комісії. Я кладу його на голосування в першу чергу. Потім. Так. Хто за те, щоб прийняти рішення сесії про встановлення податку на нерухоме майно відміни від земельної ділянки на території міста Буча, яке розглядалось на бюджетній комісії, яке у вас роздане на руки, прошу проголосувати. Хто за? Та ти голосуєш? Ні, так ви за основу беремо. А потім поправимо. Так, так. Це за основу. Це за основу, так. Хто за? За основу. За основу беремо. Так. Все, одноголосно. Одноголосно, так. Проти утримувачів немає. Далі. Тепер поступила пропозиція депутата Дубини. Поставити замість наших 0,1-0,2% поставити 0. Так. Хто за те, щоб поставити 0 ставку? Хто за? На 0 наш. 8. Хто проти? По прізвищах народ повинен знати своїх героїв. Добре, по прізвищах хто 0 хоче?
Щоб не поступав бюджет міської ради ні одної копійки від нерухомості. Читаю. За поправку Дубини, так? Так. Будемо, за поправку Дубини, щоб поставити ноль, щоб ніхто нічого в місті не платив. За нерухоме майно. Бабій. За поправку Дубини. За. Бандасяк. За. Бейко. За. Так. Вікарчук. Проти. Гнат. Утрималась. Дубина. За. Дудлій. Проти. Кміт. Проти. Костриба. Проти. Кривко. Я утрималась. Утрималась. Крушельницький. Утрималась. Утрималась. Банович. Утрималась. Утрималась. Не. Здесь вот піднімаю руку. За. Проти. Панькевич. За. Сіла. Проти. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, да. Проти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вісім проти, утрималися. Скільки? П'ять утрималось. Шість за, проти вісім, утрималось п'ять. Рішення не проходить. Просто нульову ставку не проходить. Тепер за основу, в цілому. Кладу в цілому розданий вам проект на руки, в цілому з ставками 0102. Хто за даний проект, рішення прошу голосувати. Хто за? Знову треба рахувати. 9, 10. Що нас не буде? Бізнесмени, та проголосуйте, то небагато платить. Що там тобі платити? Ну та заплати трошки для міста. Ну і так держава обдирає. Давай. Скільки не робимо? А ви нічого не робимо? 10. Ну давай по порядку йдемо. Та вже 10, 16. Щоб прийняти. Бабі. Утрималось. Тримались. Бандусяк. Проти. Бейко. Проти. Вікарчук. За. Гнат. За. Тобі. Проти. А за. Ти що? За. Дудлій. За. Хмід. За. Костриб. За. Стовбів. Що? Ти що? Крушельник. За. За. Ланович. Утрималось. Утримався. Зустав. Пантевич. Утримався. А як ти сказав за, ти знаєш, що я би тобі зробив? Хто? Богдан. Селемета Богдан. Не проти. За? За? Селемета Петро. Тоже проти. Проти? Ну окей. За? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Два голоси не хватає. Рішення не прийнято. Не прийнято, то не прийнято. Вже діє. Слідуюча сесія, будемо ще раз покличемо податкову. Зараз, а що слідуюча? Давайте розумієте, я... Та чого ви говорите на сесію? Я зроблю тут прагматичні речі, розумієте? Так зараз обдирає державу, ніхто так не обдирає. Давай все. Чоловік вам розказав нормально, як можна працювати, робити. Як обійти не проти викидав, а просто розказав, розжував. Чого на вас це не діє? Я не розумію. Стоп. Так, як не будемо ще земельний податок платити, не будемо податок на нерухомість, нам більше нічого не лишить. Йосип Михайлович, на рахунок цього податку я особисто сам був проти завжди, як колишній працівник податкової. Чому? Він не обґрунтований. Наводжу такий простий хлопський приклад. Хата, яка стоїть в Космирині, чи ну Космирин, де брати зараз там бізнес-клас, яке тут село? Жнебурове. Старенька хата, одна бабка живе, вона буде платити 100 гривень. І в Кончазаспі, хату, яка має 700 квадрат, також буде платити 700 гривень. А що 700? Вона оформлена на якогось інваліда, пенсіонера і ще когось. Нема тут справедливості в цьому законі. Якби була грошова оцінка, хата вартує 1000 гривень і 0,2% від 1000 гривень,
і вартує 100 тисяч доларів, 0,2% від 100 тисяч доларів. Я з вами згідний, 128%. Руслан каже, але на то йому надається на розвиток місцевих рад. На сьогоднішній день це дуже несправедливий податок. Дуже. Коли тільки він вийшов, вступив в дію, я був проти, тому що це несправедливо. І це дуже, почитайте в інтернеті, файно. Добре, давайте далі. Прошу, Ігор Михайлович. Не в тому, як має бути оцінка грошова квартири, які не платить. Ні, може нічого не платить. А що, 60 гривень платити в мене? Друге діюче питання. А зараз Ігор Михайлович ще тут. Хоче. Не спорте, Ігор Михайлович, прошу. Я хочу розуміти, що це податок не справедливий і нема мені за що говорити. І тому я пропоную все-таки звернення до міської ради на кубатурі. Ми до Верховної Ради по цьому податку. Ну давайте готуйте звернення, ми від сесії подамо. Це вже до району, я правда. Ні, це Верховна Рада. Давайте далі. Наступне питання. Про надання матеріальної допомоги жителю міста Бучач, Карпу і В. Інтернет, я думаю, читаєте, в нас є такий спортсмен з зіштовхання ядра Карук Іван Володимирович. Він переміг на всеукраїнські змагання зі зіштовхання ядра. Зараз його запросили на участь в міжнародних змаганнях. Місто Нікосія, Республіка Крим, Республіка Кіпр. Перепрошую. Тому пропозиція нашої комісії бюджетної виділити йому допомогу на участь в даних змаганнях у розмірі 2000 гривень. Це на комісії. Так. Хто за те, щоб виділити матеріальну допомогу Каріку 2000 гривень, прошу голосувати. Хто за? Прошу пустити. Проти? Утрималось? Не голосували? Немає таких. Так, я мушу відмітити, бо один депутат ще підійшов. Відповідно, збільшується кількість тих, хто голосував. Наступне питання про виділення коштів для придбання основних засобів Бучацького комбінату комунальних підприємств. Є в них два листи. Значить, перший ми розглядали на комісії з питань ЖКГ і з питань будівництва. Просили вони насос для станції накачування води в переулку, вартість його 77 тисяч 1 гривня, і крім того апарат високого тиску 25 тисяч 299 гривень. Крім того, ящики для твердих побутових відходів. Ми, крім того, розглядали дане питання на бюджетній комісії, але оскільки виділення коштів перебуває в компетенції бюджетної комісії, комісія пропонує виділити кошти на насос у розмірі 77 тисяч 1 гривня і ящики для твердих побутових відходів 5 штук на суму 14 тисяч 940 гривень. Загальна сума 90... Карча ще хочу купити. Сказали зачекати. Може я відкажуся ліпше від ящиків, як ще буду говорити. Ну, я не знаю, кому карчить, я свою машину карчером. Це насос, який дає 180%. Ним можна чистити каналізації, можна ним чистити, вимити місто. Хто миємо стає? Ви питали, чим миємо стає? Віддіть 5 людей, як ми люди миємо стає. А ви шукаєте 20 тисяч, я вам йду 20 тисяч. Та не важливо, це не питання у 20 тисяч. Питання в тому, що ви його поломите до тижня часу. Ну два карчери вже є поламані. Ну, то... ну давай приймаємо таке рішення, гроші будемо шукати. Що я прийшов за мене поламати? Ну а от карчер, ми купили поламати. Який ви купили? Я купив ще два після. Ну то наш поламати. Хто купляв? Ніщій вас купляв. Та чого ніщій? Я не знаю, де ви брали той карчер. Ніщій, ви сказали ніщій я брав. Та нічого не забули. Приймайте за це. То, що для міста, для роботи треба давати. Для чого? Я що собі беру? Так, коли він там будки слушав відповідальність? Я як прийшов комунос, за один рік я взяв статистику, можете перепровірити, було 12 насосів. За прошлий рік я взяв один. Два рази насосів списано кожного року. Давайте рішення приймаємо, гроші будемо звідки знімати, думати, бо ми навіть в бюджеті того не передбачили. Я казав, після першого року. Після... Це на міліцію тут давали. Та вже не давали на міліцію, раз дали на початку робочих. Та і містам ці давали, тут половину повербованих. Кому? Та на початку року дали, вже нікому ніхто не дали. Кому це дали? Куди ті гроші пішли? Ви куди ті гроші пішли? Ви ще ті 10 давай, ну давайте, закладаємо ще, добавляй, скільки той карше, 20 тим. Берем за основу, тоді голосуємо за пропозицію Богдана. Ви 5 ящиків, ви бери 10. Ну ми 5 беремо, 5 поки що. Ми ж не беремо 10. Добре, беремо за, ставимо на голосування за основу. Пропозицію комісії.
Так, давайте за пропозицію бюджетної комісії голосуємо за основу, брат. То за те, щоб бюджетною пропозицією була купити тільки ящики і цей, так? 5 ящиків і насос. Ну та давай вже з доповненням ставлю на голосування ще той карчер. Подивимося, де ми нашого бубито, хто ще не вона. Хто за те, щоб виділити на ящики, на насос і на карчер? Хто за? Добре, в мене всі. Хто проти? Хто утримався? Василь Миронович утримався. Так, 19 за, один утримався. Так, є ще питання якісь, мене пропозиції? Всі. По порядку денному у нас всі питання розглянуті. Хочу вам сказати, що на днях ми збираємось їхати в Рогатин, де Петро Петрович казав, що створили муніципальну варту. Є домовленість з головою міста, що вони нас приймуть. Дійсно, вони там створили, що воно таке. По телефоні я з ним не міг говорити, просив він приїхати. Хто бажає з депутатів, будь ласка, поїдете з нами, подивимося, що то за муніципальна варта, що вона робить, як вони створили, як працює. Хто зголоситься, поїдемо всі разом. Це одно. Друге, в неділю у нас проводиться фестиваль Бучацьке фанфари, вже стає традиційний. Я вас всіх запрошую, щоб ви були. Буде на попередньо зареєструвалося 11 оркестрів. Це Тернопіль, 3 оркестри. Івано-Франківськ, Теребовля, Куропець, Язлівці, і ну, наших два буде. Ну, 11 оркестрів мало би бути. Ми розширили спеціально для цього фестивалю сцену, переробили накриття тої сцени. Так що всім вже місце стане, я вас дуже прошу. Десь на 12 годину ми тут збираємося, тут репетиція буде біля Білого дому, і потім прохід всіх оркестрів туди в скверик, і там десь розраховано воно мінімум як на 3 години. То я вас всіх запрошую на Бучацькі фанфари. Є чітко, не на Бучацькі фанфари, а на Бучацькі. Добре, в Устинному дворі з'явимося там всі. Якщо питань немає, нікого не зауважить, дякую всім. Прошу, прошу. Перед сесією якраз ми стояли на вулиці, підходив головний лікар Щеголе Олексійович. По питанню, ми, пам'ятаєте, 2 роки тому біля терапії планували, ну було відношення від лікарні, щоб встановити, обладнати там зупинку автотранспорту. І він знову звернувся сьогодні в усно, але він казав, що буде звертатися ще письмово. Бажано, щоб там щось придумати. Вони писали нам таке відношення, я пам'ятаю, надати дозвіл на влаштування стоянки. Ми написали, що ми погоджуємося, давайте схему, кажіть, як ви хочете влаштовувати. А тепер вже... Ні, тоді на сесії не пройшло. Воно не прийшло. Де він говорить про стоянку, я не розумію. На тій брові. Ну там десь рів, десь так. Так, щоб йому тоді рів, так в ринок. Так, він не хоче взяти, він хоче, щоб ми робили. Так, рів, він робив ринок, там люди згідні та перейти. Так, сюди ринки поробити. Нехай дає пропозицію, я собі не представляю, як там стоянку робити. Навіть скаже, як ти там робив. Там все одно десь робити. А напроти аптеки хтось зробив стоянку? Так, але там тверда основа, а тут нас. Так, зробив. Давайте, якщо є пропозиції, знаєте, як то робимо. Ні, я ж проти. Але хто там достає? Але як можна на переході, пішохідний перехід зробити на повороті самому? Ну, це вже всім нормам для... Давайте вийдемо туди на місце і покличемо головного лікаря, як він хоче. Ще є якісь запитання? Нема. Зараз хвильку вас, Василь Миронович. Я ще просив вас звідти конкому, якщо би була така ідея, ви казали, що... Василь Миронович, я на комісії казав тобі, і я далі то підтверджую. Люба Євгенівна наша попала на операцію в Київ, зробили її операцію, вона зараз на лікарні. Але вона виходить, і вона всі рішення вам буде зачитувати від початку року, зачитає, які прийняв виконком. І буде перед кожною сесією вам зачитувати, які там є рішення. Хто має бажання, хто хоче зараз, підійдете в її кабінет, ми відкриємо і подивимося. Так, буде то регулярно. А що, ти виконком працює в нас? Ну, якщо нема, сесія оголошується закритою. Oh,
Всім дякуємо. Я пропоную на слідуючу сесію у сейконком врізати ці повноваження. Ти не чуєш, які олігархи будуть.